станцию ехать надо брать, а прожать. Потому что службы сейчас все поразбивают. Шляемся, мы же пришли. А? Да, у тебя под домом прилетело. Я смысл на Ривнер сказать, перед школой прям, дыра. Угу. Ну ладно, хорошо. Давай, еще набирай. Угу. Давай. Эти шматки навіть перелетіли через дах. Щоб горі все побити. А що у вас там за робота? Чим займається? Це заклад. Кафе? Так, ресторан. Кафе. Як звуть маленького? Гучі. Гучі? Так, дуже злякався підскочив. Да. Все. Дякую. Як вас звуть? Лера, дякую. Валерія, дякую. А прізвище можна? Ні, вибачте. Табличка.
Thank you.